Унікальний старовинний український рецепт запікання сома в глині розшукає шеф-кухар Юрій Ковриженко. Це для мене справжній квест, справжня загадка. Вивідає секретний інгредієнт, щоб із риби витягнуло запах мула і болота. З'ясує, яку начинку треба зробити. А картоплю ми проварюємо чи кладемо сирові? І відтворить цей рецепт власноруч. Ви колись таке робили? Я ні. У неділю о 9:00. Страва честі.